Ми його вже знайшли, оцифрували. Це дуже були низькі там затратні кошти. 1200 гривень, щось таке. Тут не питання в грошах, тут питання в тому, що дійсно хтось побачить себе, як це було. Це ностальгічні моменти, які об'єднують, так? Да, звичайно. Я сам приймав участь в цьому. Тобто ми учні, там студенти автошляхового технікуму, приймали повністю там участь на стадіоні. Це було головне святкування, всі житомиряни зібралися. І сьогодні він вже буде у нас на сайті. Викладен. І тобто то, що дійсно, ми будемо згадувати 1100-річчя нашого Житомира, як ми відсвяткували його в 1984 році. Для нас це дуже приємна, така новина. І цей подарунок буде, для всіх житомирян.